п'ята симфонія українського композитора Станіслава Людкевича, що відкриє 85-й концертний сезон Хмельницької обласної філармонії, носить назву «Кавказ». На початку ХХ століття Станіслав Людкевич поставив на музику одноіменну поему Тараса Шевченка, розповідає головна хормейстерка ансамблю пісні й танцю «Козаки Поділля» Катерина Дробіт. Я навіть не знаю, чесно кажучи, чи він звучав у стінах нашої філармонії. Це дуже грандіозний твір, дуже складний твір. І цей твір безпосередньо, сама ця поема «Кавказ» безпосередньо пов'язана з теперішнім часом. І головний посил цього твору – борітися, поборити. Диригент симфонічного оркестру Тарас Мартинник розповідає, «Кавказ» на сцені Хмельницької обласної філармонії прозвучить у поєднанні музики і слова. Звучання оркестру симфонічного і двох хорових колективів – це Хмельницької філармонії хор «Козаків Поділля», а також професійний колектив, муніципальний академічний камерний хор під керівництвом Ігоря Цумура. Кантата «Симфонія Кавказ» відкриє концертний сезон філармонії, бо саме цей твір Кобзаря залишається для українців актуальним протягом багатьох років з моменту написання та найкраще відображає теперішні реалії російсько-української війни, говорить тимчасовий виконувач обов'язків директора Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Словами «борітися, поборити» йшли будували українську державність у 18-му році наші пращури. Також з тими словами стояли люди на Майдані, ви всі знаєте, пам'ятаєте Сергія Нігояна. З тими словами визволяють зараз наші захисники схід і південь України, тому вони як ніколи близькі і актуальні. За його словами, концерт кантати симфонії «Кавказ» в обласній філармонії відбудеться 14 вересня о 18-й годині. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.